На виборах об'єднаних територіальних громад на Чернігівщині перемогли 5 з 6 діючих голів. Серед них є представники Аграрної партії України. В одній з громад результати виборів планують оскаржувати у суді. За інформацією Суспільного телебачення, все через те, що виборча комісія відмовилася реєструвати 14 кандидатів від аграріїв. При цьому Аграрна партія набирає підтримки в регіонах. На виборах до об'єднаних територіальних громад, що відбулися 30 червня, за неї проголосували 14% виборців. Реальний рейтинг аграрної партії – це не ті показники, які дає сьогодні соціологія, а це показники, які були отримані на виборах об'єднаних територіальних громад – 14%. І чому це так? Тому що саме сьогодні, як і наша держава, так і громади потребують реальних господарів.